Усім добрий вечір. Я думаю, будемо потроху починати. Ось ви можете сідати, стояти, як вам зручно. Мене звати Катерина. Ми раді вас вітати в нашому просторі на персональній виставці Олександра Бабака. Сьогодні буде трошки про автора, трошки про його роботи. І невеличка у нас частина буде інтерактиву, коли у вас буде можливість так більш особисто познайомитися з роботами, що вам сподобаються. Але про це далі. Якщо почати з того, хто взагалі такий Олександр Бабак, то це наш сучасний київський художник. У цьому році йому виповниться 66 років. Він працював у 80-х-90-х роках з так званою новою українською хвилею, тобто тими митцями, які відходили від радянського мистецтва до мистецтва незалежної доби, до того, що ми, в принципі, називаємо сьогодні сучасним мистецтвом. Він народився в 57-му році в Києві в родині художника Петра Бабака. Жили вони в будинку на Терещенківській нинішній, раніше це була вулиця Рєпіна. Це був двоповерховий будиночок, який збудував дід Олександра, і розташовувався він в малому саду Академії наук. І ви собі уявляєте, ця атмосфера, батько-художник, центр міста, поруч музеї, університет, парки, будівлі. Тобто, в принципі, вся така інтелігентна атмосфера, вона не могла не вплинути на формування художника. І він вступає до середньої школи Тараса Шевченка, надалі був інститут мистецтв, той, що ми знаємо зараз як НАОМА, так, Академія мистецтв і образотворчого мистецтва і архітектури. І він навчався на факультеті монументального живопису у Стороженка. І тут важливий момент, що митці, які обирають шлях монументального мистецтва, вони володіють більш широким переліком і набором скілів, да, тобто навичок, які вони використовують, аніж, наприклад, художники, які працюють із танковим мистецтвом. Тому що, ну, по-перше, да, якщо подивитися на роботу, скільки б вас зараз не було, все одно між вами і роботою зберігається такий інтимний, камерний якийсь контакт. Якщо це монументальне полотно, якщо це фреска, мозаїка або вітраж, то такого, ну, ніяк не буде, навіть якщо ви будете з роботою сам на сам. Другий момент – технічний, тому що фарбу на полотні і на стелі або інші поверхні набагато складніше закріпити, плюс ми маємо враховувати моменти перспективи і накладання кольору, так? Тобто треба бути професійним майстром і володіти іншими навичками. І усі монументалісти, вони більш універсальні в тому плані, що вони, ну, дійсно ці навички в них більш широкого такого спектру. Але в монументальному мистецтві є ще один нюанс – це робота із замовником. Тому що полотно ти можеш створити сам, вночі, щойно прокинувшись, з настроєм, без настрою, там, по натхненню, без. З монументальними полотнами такого не буде. У тебе завжди буде замовлення. Ну, тому що в міському просторі ти просто так нічого не створиш. Хіба що якийсь мурал або графіті, але можуть виникнути проблеми. Тобто всі мозаїки і фрески, вони чітко регламентовані. І є контакт із замовником. Якщо мати потім можливість поспілкуватися з Олександром Бабаком особисто, ви побачите, що це людина дуже медитативна, спокійна. Він завжди, здається, знаєте, на зв'язку з творчістю, з космосом. І він дуже зосереджений на своєму внутрішньому світі. І, звісно, йому такий вихід, да, до спілкування із замовником, він трошки його надламував. Він вносив дисонанс в його творче життя. І це стало однією з головних причин, чому він відійшов потім від монументального мистецтва. Бо після завершення майстерні Стороженка він працював в цьому напрямку, він оформлював станцію метро Видубичі, над Пизняками працював. І після цього він завершив цей напрям і пішов до живопису, до інсталяції, арт-об'єктів, скульптури. У 92-му році він вступає до угрупування «Живописний заповідник». До нього входили також Тібері Сільвищі, Анатолій Криволап, Марко Гейко, Олександр Животков, Микола Криве.
Живописний заповідник працював над кольором. Тобто це була їхня основна ідея, їхня програма. Вони експериментували, шукали. Тобто колір був просто їхньою іконою, скажімо так. І по цим роботам, в принципі, теж помітно, що Олександр – це колорист перш за все. Всі його роботи, всі його образи, вони створені не лінією, вони створені саме кольором. Ця експресія, так, ці нюанси колористичні – все це пішло саме з тих пошуків у 90-х. Але він не хотів себе обмежувати лише пошуками в напрямку кольору. Йому було цікаво тоді вивчати ще й форму, в тому числі там зі скульптурою, так, інсталяціями. Програма живописного заповіднику йому цієї можливості не давала. І тому він також вийшов з цього угрупування і почав подальші творчі пошуки. У 2000-х він вже акцентує увагу, власне, на живопису, пробував себе і в більш академічній манері, і в більш експресивній. І ці роботи, представлені на даній експозиції, це роботи останніх 3 років. І ви можете побачити, до якого рівня, да, дійшов художник за ці роки, до якого стилю, до якого сприйняття авторського. Щодо робіт, хочу звернути увагу на ось цю серію на стіні по праву руку від мене, які називаються «День – це багато». На честь назви цих робіт названа виставка, і ліворуч від них більш велике полотно – та сама назва. І ми вирішили, що вона дуже резонує насправді на сьогодні, тому що ми останнім часом дуже переосмислюємо, да, цінності. І день зараз – це дійсно багато. Кожен новий день – це нові знайомства, новий досвід, нові хвилини життя, нові спогади, нові можливості. І цей колір життєствердний, ця динаміка, ця експресія і ця емоція, вони зараз як ніколи раніше цінні. І потрапляють, ну, насправді, в цілі саме серце. Дуже важливий момент, віха така в житті Олександра – це те, що після Чорнобильської катастрофи у 80-х роках вони разом з дружиною Тамарою переїжджають на Полтавщину. Зрозуміло, від епіцентру подій, які тут відбувалися. І їх возять територією Полтавщини і привозять в селище Великий Перевіз. І все. І Олександр закохується в цю місцевість, і вони там лишаються. Вони придбали садибу на цій горі у Великому Перевозі. На експлікації ви якраз можете побачити фотографію його саду, де він працює на пленері. Великий Перевіз зіграв неабияку роль у його творчості. Він з'являється на більшості його полотен. І, зокрема, на цій виставці дуже багато творів, пейзажів саме з його садиби з Великого Перевозу. Позаду там 2 маленькі роботи – це дорога на Канів. Ось. А все решта – це Великий Перевіз. Ну, і за виключенням цього морського пейзажу, звісно. Так, і у 2009-2010 роках Олександр також із дружиною, із Юрієм Осламовським започатковують у Великому Перевозі арт-резиденцію. Як це виглядає? Група художників, дуже велика, від 1 до 3 художників, приїжджають до них туди. Десь до 2 тижнів вони там живуть, їх забезпечують житлом, харчуванням, художніми матеріалами, возять їх місцями. До речі, це Полтавщина, це гоголівські, по-перше, місця. По-друге, поруч там працювали свого часу брати Кричевські. І там же Довженко знімав свою землю. Ну, тобто, просто атмосфера тільки для творчості сприяє. Ось, і художники там працюють біля 2 тижнів, потім вони лишають 1 роботу Олександру, ну, резиденції, решту забирають. А потім видаються каталоги з цими роботами, проводяться виставки з роботами, створеними під час резиденції. І Олександр таким чином виконує і просвітницьку діяльність, і підтримує комунікацію з молодими українськими художниками. Тобто цей факт його розкриває зовсім, знаєте, з більш такої широкої точки зору. Так, і давайте тоді переходити до безпосередньо роботи з живописом. Я вам зараз дам
трошки часу і попрошу вас знайти роботу, яка не просто найбільше вам тут подобається, а яка б максимально відповідала вашому зараз внутрішньому стану. І тому стану, який був би вам максимально комфортний. Ось як би ви себе хотіли почувати, да? Де ви, яка робота вам надає найбільшого тепла, відчуває вас змушувати щастя і тому подібне. Тобто оберіть ось таку найкращу для вас особисто. Я вже оглядала, я раніше прийшла. У мене більшість робіт не той настрій, про який ви говорите. Да. Вони ті, що мене зачепили, то вони асоціюються із сьогоденням. Це десь бум, десь тривога, десь це в мене зґвалтований Крим. Да, да. А якщо спробувати знайти роботу, яка все ж таки заспокоїть цей стан і дасть... Якщо спеціально шукати, то можна знайти. То це в мене... Спробуйте, я да. Я не знала, що там є молоко. Це в мене пустий глечик, а це збірний образ 73%. Замість голови пустий глечик. Хто хоче бути першим? Я можу бути першим. Ви можете показати, да, роботу, яка вам сподобалась, і тоді я запитаю, чи є ще хтось, хто обрав ту саму роботу. Мені сподобалось багато робіт, але ця мені найбільше сподобалась. Угу. Бо сприйняття моря, води і сонця, і сама бухта – це гра кольорів і гра такої ілюзії, і повітряної. І водною, і сонячною. Мені здається, це дуже вдале поєднання. А по кольору, по, так сказати, колористиці, мені дуже той букет сподобався. Він настільки зважений, настільки гарний, настільки гармонійний. Можна так дві вибрати. Давайте тоді на цій зосередимось, так. Якщо вона найбільше, так? Да? Ця робота кому ще більше? Мені сподобалося. Так. Жовтеньке сонце якось падає, якось молодя. Добре. Які відчуття, почуття вона у вас викликає? Ось так декількома словами, епітетами. Відчуття волі, якогось, знаєте, ну, простору і, ну, польоту, напевно. Спокій, свобода, гармонія, щось таке тепле, заспокоююче. Заглиблення. Заглиблення, да. О, добре, ви кажете, да, заглиблення і втягує. А якщо піти за цим заглибленням і уявити, що ви опинилися всередині цієї роботи, як зміняться ваші відчуття ще від цього? Свобода, все одно. Ні, я думаю, що там буде захищеність і спокій. Угу. Ви знаєте, відчуття злиття з природою, угу, всесвітом, так? Ну, вам видніше, да. Ну, я щось таке там ізраїльське, чисте, щось там, щось такого, без грязі, без нічого. Ага. І як ви себе будете там відчувати? Класно. Угу. Свободно. Відчувати себе. Добре. А що можна зробити у вашому реальному житті, щоб наблизити себе до цього відчуття? Побідіть ворогів. Ну це перш за все. Це не обговорюється. І утопіть в этом морі. Я думаю, що треба очі відкритими тримати, вуха. Слухати, бачити, аналізувати і сприймати життя повно. Це мій погляд. Це завжди треба робити, не тільки на березі моря. Я лежала і просто отак. Там хочеться все скинути і зануритися в воду, іти купатися. І щоб то було ось так. Щоб сонечко горіло, щоб вода. А що ви нам скажете на це? Наша задача більше вас занурити в ці роботи і встановити, щоб ви встановили, знаєте, такий духовний контакт з цією роботою. Відчули, наскільки вона вам відгукується, чому саме, і як це можна використати в своєму реальному житті. Які конкретно дії, що зробити, які кроки, щоб наблизити це відчуття і вловлювати його не тільки заходячи, да, до перегляду робіт, а і буденності. Гарні картини, так. Гарні лектори, так. Чудові враження, тобто сприйняття. Можемо далі по іншій роботі, хто хоче. Мені дуже подобається хмара. Давайте. Да. Це, якщо придивитися, це на Дніпрі
Червоні вітрила на Дніпрі. Кручі Дніпрові, Дніпро відчувається. Угу. А вітрила в якомусь стані, що хочеться їх організувати. Угу. Так що наша робота – організовувати неорганізоване пространство. Це кожна людина може робити любов'ю. І любов'ю, любов – це, почитайте Ейнштейна, дає формулу, це найбільша сила у світі – любов. Любов'ю можна всього досягти. І любов'ю зупиняти ворога можна. Навіть вдома сидячи, не треба кудись бігти і підставляти себе. От візьміть. Олександр Верещагін у інтернеті, він любов'ю зупиняє танкові колони, снаряди. Ой, а де ж він зараз? Олександр Верещагін вдома тидячи, він не йде на що. І він каже, що і кожен до нас мусить це робити. Але якщо я пропоную це робити, то кожен каже, хай він робить. Ні. А ти будеш? Давайте тоді по наступній роботі, хто обрав що? Давайте перейдемо до неї. Ну, вона відповідає моєму сьогоднішньому стану. Та я роблю. Вона там називається Квіти, але я би її по-іншому. Оце, ну, вона як для мене наша країна, Україна в образі українки. Так, можна представити, що вона була в українському вбранні, і віночок, і все в неї дає. Але є два боки. І хто може повернути один бік, вона дуже така, ну, засмучена, бо зараз на фоні цих подій. Але з іншого боку, в неї є світлі сторони, вона може кожного дня і сміятися, якщо є для цього. Вона живе, ну, як і ми всі тут живемо, і наче і страшні такі події, і все, але ми живемо, ми себе відновлюємо, намагаємося знайти сили, натхнення. Що нас стимулює в житті? Це така нескорена постать, вона горда, вона самодостатня, вона знає, що ніхто крім неї, ну, вона тільки може захистити і себе, і усіх, і огорнути, і вона оцю дає стимул до і боротьби, і просто існування, і радіти всьому. Бо ці яскраві квіти, яскраві кольори, вони визивають десь дійсно краса, захоплюємося, все таке новозвучне. От, і тому для мене вона якась сама така, ну, дуже серйозна, я би сказала, робота. Uh-huh. Хоч дійсно, я можу погоджуватися з автором, він там і квіти написав, що да, це дуже-дуже багато квітів. А це така наша країна. Часто різні люди, різні, ну, погляди, і кожен має право висказати, кожен оцю свободу ми маємо на сьогодні. Тому що вона для вас більше про силу, про якусь наснагу, про енергію. Угу. Хто ще обрав цю роботу? Я обрала. У мене такий чисто національний напрямок. І якось, значить, ну, квіти, по-перше, ми бачимо жовто-блакитні кольори, звичайно, вони дуже зараз актуальні. І ця стрічка йде, вона нагадує мені рушник, вишитий рушник або хустку. Тобто вона така чисто національна, і особливо зараз вона викликає такі відчуття. Національне самоусвідомлення таке. Самоусвідомлення і навіть якусь підтримку, якусь основу, базу якусь. Угу. Така ґрунтовна, підґрунтя, да. Угу. І звичайно робота сонце, яке нас всіх надихає, втілює і дає надію на краще майбутнє, на перемогу, на наше життя, яке у нас розквітне і буде у нас все добре. Ми переможемо і відновимо все, і буде у нас все краще. Ми будемо пам'ятати всіх наших воїнів, всіх наших людей, всіх, хто нам допомагав всьому. Щодо натюрмортів, хочу ще такий момент сказати, що в нашій мові, да, натюрморти зазвичай вживаються як, ну, натюр і морти, да, мертва натура. Але якщо розглядати англійський варіант, то це буде still life.
як досі живий. І якраз натюрморти Олександра Бабака, вони більше стіл-лайфи, а не натюрморти. Вони більше життєствердні, вони справді про життя. І дуже приємно зараз від вас чути те, як ви дійсно це зчитуєте, як відчуваєте і як відгукуєтеся на цей авторський посил. Давайте по наступним роботам. Хто ще? Мені «Туча» сподобалась. «Хмара». Давайте про «Хмару». Про що ця робота для вас? Для мене добро і зло, світ і темрява. Угу. І взагалі-то світло перемагає темряву. Угу. Ну, це більше не про що, поки що. Але ні. Що ні? Ти мене запитати? Ну так, яка ваша думка? Я б хочу вам запропонувати такий варіант. Навіть не варіант, експеримент. Якщо уявити, що це стоп-кадр фільму. І ось зараз у ваших руках пульт, і ви вмикаєте. І стрічка йде далі. Що тут відбувається? Очищення від хмари. І наступає світло. Повторіть, будь ласка. Бійка? Бійка? Ну, зло з добром. Зумовно сперечаються чи зражаються. Так. Які ще варіанти? Далі йде світло. І воно для мене переважує. Бачите, воно і знизу, і зверху. Прошу. А моя думка трошки інша. Якщо це бачимо як якийсь такий, що закручує таке чорне, буває вихід такий, то він тимчасово існує. Він закрутився, закрутився і пішов собі. А оце світло, воно вічне, воно завжди в нас і з нами. І воно нікуди не дівається, воно залишиться і буде назавжди. Таке доповнення, да. Більш позитивне таке русло, да, да. Дякую. Які ще є думки з приводу цієї роботи? Моє бачення – це той синій кружочок – це народження зверху, а знизу чорний масив – це смерть. І якби як світло йде зверху вниз, так і людина при народженні може обрати собі шлях через бурю чи через якесь безхмарне небо. І можна там якось життєвий шлях, це так можна зігзагом, чи можна в ту сторону зайти. І це вибір особистості. Ось я бачу такий. Дуже філософський у вас такий підхід, да. Я б цю за цю картину хотіла також виконати. Я її також грала. І ми тут стояли, обговорювали про боротьбу. Але мені здається, що от ця частина хмари. Бо всі більше сприйняли як за зло. Вона насправді допомагає перемагати. Тобто, ну, тут видно, що основа – це світло. І це про амбівалентність сприйняття для мене більше. Хаос такий. Не те, що ми вважаємо ворожим, не те, що або ну, якоїсь проблемою катастрофи в нашому житті, насправді такої є. Часто це допомога. І часто це справді нас рятує, як досвід. Ось. Тому ця картина мені більш про досвід, про розмиту межу між добром і злом. Ну, ви праві, що це, знаєте, як такий згусток енергії, який може бути наділений як знаком мінус, так і знаком плюс. І залежить від того, що ми будемо надавати цьому зображенню. Дякую. Так, які відчуття вона викликає, якщо там одним-двома словами? Все одно ці боротьбені картини. Да. Той, ну, я так спочатку подивилася, як природне явище таке. Тобто тут сум, чи захоплення, чи тривога, чи надія. Про що вона для вас, для кожного з вас? Про надію, про боротьбу. Угу. І сум відступає, ну, відступає. Угу. Все буде Україна. Добре. Далі що в нас хто? Мені оце сподобалось. Так, чим саме? Стільки життя яскраве. Час іде і життя йде. Угу. То теж робота про надію, про життєствердне таке. І знаєте, цікаво, що ну, ця робота – це натюрморт.
Тобто це букет квітів і драпіровки, що спадають вниз. Але дуже багато людей, ну дуже багато, більше відсоток, вони приходять і кажуть, ось це наречена. І це насправді ну не може теж не торкати, тому що таке розмивання кордонів між квітами, між природою і людиною, між відчуттями, да, цими, наче чогось вже неживого, да, що скоро має зав'янути, і того, що буде вічним все одно. Тобто ці квіти воно ніколи не зав'януть, бо вони вже запечатлені, да, вони вже навіки тут, і вони здатні наповнювати і нас тим чверним життям, яке вони в собі зафіксували. Відкликаємось на це все. Я ж про це кажу, так. Це образ нареченої в цій картині. Угу. Виричний такий образ жінки, що може надихати, заради кого можна захищати, заради кого можна надихатись, наприклад, творчі. Ну, якщо дуже здалеку подивитися, то ось ця фіолетова драпіровка виглядає як силует жінки. Ну, якщо дуже далеко подивитися. Угу. В принципі, жінка, квіти, життя. І про ту роботу, де ви почали говорити, давайте тоді на неї переключимось. Ну, по-перше, кольори асоціюються з чимось молодим, новим, відновленням. От такі відчуття визивають. Звісно, це білий колір, але в мене зразу було враження, що це така спідниця наречена. Ймовірної краси, дуже легка і все. І рожеві кольори навкруги, вони теж ну, про щось таку дуже ніжну жіночість, якби отакі відчуття. Ну, звичайно, ці квіти абсолютно живі для мене, тому що відразу ти відчуваєш ну, якесь таке дивне відчуття, просто неземне, я б сказала. У мене таке було відчуття. І в мене не було зовсім якихось інших перших думок. Як ця саме картина. Mm-hmm. От вона зразу була, як я тільки зайшла сюди, вона була на першому місці. Хоча всі подобаються, абсолютно без винятку, тому що тут кольори неймовірні. Це дійсно це кольори життя. Yeah. І то, що ця галерея – це дійсно арт-терапія, це 100%. Я от подружці сказала, що треба сюди ходити ще багато разів, до 18 лютого. Да. Наповнюватись цим. Тому що чим швидше ми будемо відновлюватись, це кольори не тільки життя, це кольори миру. Чим більше буде миру в наших серцях, тим скоріше він сюди прийде, на нашу рідну Україну. Да. Після вторгнення я сюди походила на декілька виставок, і вони були ні, такі життєстверджуючі, життєрадісні. Ще декілька раз прийти, не може... про війну, як всі інші. І я таку арт-терапію тут отримувала, не перевершено. Тому раджу всім метро поруч дуже зручно діставатися і ходити, не переходити, не тільки на цю виставку. Скільки буде золоте свічення, скільки існує ця галерея? З 4-го року. Ну, з 4-го фактично. Ну, хай 6-го. Ми будемо в білій. Так, по тій роботі є в когось ще якісь ідеї, з чим поділитися хочеться? Ось по цій, по рожевому натюрморту. Бо воно неймовірне, це сонце. Навіть не можна сказати, чи це закат, ну, скоріше це все ж таки, а може, мабуть, все ж таки закат сонця. Олександра тільки заходи пише, так. Да. Але він в усіх, так сказати, своїх фрагментах зовсім незвичний. Дійсно, я в житті дуже часто спостерігаю, просто в мене там, де розташована дача, там неймовірні закати сонця. Ще не було двох однакових. І ми регулярно ходимо, спостерігаємо, і просто не можна цьому не дивуватись, які бувають кольори. Але оця картина, вона теж ну, зовсім неповторна. В своїм такому виразі, ну, по багатьох причинах. По-перше, цей фрагмент саме сонця і тим, чим він оточений, якими кольорами. Да? Це таке щось, воно нагадує, знаєте, такі глибокі істини, котрі сховані в кожному з нас, да? І котрі є, знаєте, на давнішніх малюнках,
В общем, то, що є такий енергетичний поток гармонії, я б сказала, от цій картині воно щось таке є. Це мені так здається. День – це багато, тому там так. Все зібрано. Ну, і потім подивитись, там і зелений, і фіолетовий, і розовий, і жовтий, і синій, ну майже всі кольори. Але ж воно все гармонійно. Оце дуже ж важко буває так зробити картину, щоб всі кольори були і щоб ти відчував повну гармонію при цьому. І знаєте, при цьому ще важливо пам'ятати, що в природі усі кольори водночас, але вони виглядають максимально гармонійно. І коли художник має хист відтворити це на полотні, це дуже дорогого вартує насправді. І добре, то ви так це підмітили, да. Ну, такі мої відчуття. Дякую. Да. А відновлення наших відчуттів позитивних – це теж шлях до відновлення нашої країни. Звісно. Тому що ми можемо діяти лише, коли ми самі маємо ресурси. Так. І ми маємо піклуватися про свій емоційний, ментальний стан для того, щоб наближувати в тому числі і перемогу, і свободу, і ті цінності, про які ми сьогодні говорили. Так. Тому так. Дякую. Можливо, по ще якійсь роботі. Дівчата, я хочу до вас. Розкажіть, будь ласка. Найбільше ми приділили увагу ось цим. Такі пастельні відтінки, лавандові. А ще нам сподобалося зелена. Там багато експресій, емоцій. Ну, природа, все. Гармонія. Щоб зрозуміти життя, треба наблюдати за природою. Так, спостерігати. Так, спостерігати. І в картинах це дуже видно. Також схоже на роботи Володимира Гарбуза, українського художника. Теж там у нього такі яскраві кольори. У мене інша сподобалась дуже троянди. Сині? Рожеві? Давайте до них. Ми чому вони? В ній я бачу якусь гармонію. Також дуже подобається поєднання кольорів. Дуже гарне, таке миле, красиве. І так, ще раз скажу. Гармонія, дружність, якась об'єднаність. Якось ось такі ось спокій, безпечність. Ось такі ось емоції викликає. Чи вистачає цього вам в вашому житті, те, що ви зараз перелічили? Ну, це мій стан зараз. О, супер. Взагалі, якщо це прям той, який зараз, а не бажаний, то це взагалі ідеально. Я вас вітаю. Дякую. Вона асоціюється з музикою просто. Я не сприймаю її як намальовану, а я сприймаю її просто як музичний твір. Щось у мене так, відчуття таке. Як милозвучно вона тече, так? Я на неї дивлюсь, я картини не бачу, я слухаю музику і все серед. Боже, чудо яке. Не сказали відчуття. Я ще шукаю її, думаю, так, що не краще. А ви знаєте, а я там бачу тюльпани. Тюльпани в мене червоні, це тюльпани. У мене мають. Щось вони домінують якось. Можливо, так, в цій картині є і музика якась підсвідома. Або танець. Або танець, бо життя в мене зараз пов'язано дуже типу щільно з музикою, з цією тими такими. І тому, можливо, так, вона навіть на підсвідомості там є ця музика. Якась ритмічність. Так. А якби ви давали назву цій роботі, як би вона звучала? Мені дуже подобається назва «Троянди». Уявімо, що її немає. Мені дуже складно. Я прошу на троянди, так, називається? Так, вона дуже звичайна. Бачите, теж цікаво, да, що автор мав на увазі троянди, але він залишає простір для домислення, да, і ми стаємо співавторами, по суті, цієї роботи. Ну і будь-якої з представлених тут. Вже були і тюльпани, і піони, і троянди. І нам цю світу ми вже склали. А якого періоду це роботи? Це останні 3 роки. Останні 3 роки? Боже, чудо яке. Да. Це чудо, вивільне сприйняття світу. Да. Абсолютно да. Своє, незважаючи на те, все те, що відбувалося навкруги. Це, зокрема, завдяки тому, що автор живе на природі, і він підкріплюється, підживлюється цими емоціями. І я гадаю, що це те, на що зараз треба звертати увагу, те, що може нас підтримувати насправді. Я чекаю, коли ми дійдемо до цього. Давайте одразу дійдемо. Ну, вона важка картина. Давайте, давайте. Хто? Хто виборов? Ця? Так. Да. Хто?
вона така бурхлива, вона така тривожна, вона така, ой, все всередині це підіймається, і той берег, щоб доплисти, щоб нічого не зламалося, щоб усі були живі, здорові, і це все треба перенестися. Річка, вам річка бачиться? Це не річка, це бурхливе море, і треба добратися до того берегу, бачите, від Чорна скала, так? Ну, він тільки так казав, здається, що чорний, але над ним білі там хмари, але треба добратися до того берегу. І оце через бурхливе море життя, оце людина все життя барахтається до чогось іти, пливти, і щось, щоб було, а було, щоб все яскраве, гарне, добре, щоб визивало гарні відчуття. Але тяжкий шлях до цього. У кожного є. Ну, це не моє, це для мене вона важка картина. Я не вибрала її своєю улюбленою, я просто її отак відчуваю. І ну, серце якось так тривожно тіпається, тому вона не моя улюблена. Тому що вона піднімає відчуття тривоги і відгукується в тому числі в цьому аспекті. Просто може хтось її вибрав. А як хтось то її вибрав? Я. Да? Я теж думав, що це море з першого погляду, але я спілкувався з Олександром Бабаком і, ну, і запитував у нього там, про сюжет і про емоції там, ці роботи. Це якраз теж великий перевіз, це панорама на таку далечінь, але він її писав, коли було якраз дуже таке тривожне небо. Ну і, в принципі, по, ну, як тут ми бачимо величезні облака, так і тут була навіть як буря така з дощем і так далі. І він її, коли він починав цю роботу писати ще днем, ну мені так здається, коли ще було світло, тобто там видно рожеві кольори, закат, захід сонця, і вже коли почались сутінки і тучі наблизилися там до землі, дощ пішов, він вже, можна сказати, увійшов в такий враж вже описаний і закінчував її вже такою великою експресією і досить швидко, щоб сприймати саме цей стан. Тут дерево, я думаю, всі, це криша будинку, ось це ще земля, а це все небо. Ну і тут в нього, на мій погляд, вийшов якраз такий перехідний стан, ну, з вечора до сутінок таких. Ну і по експресії, так, це така складна дуже робота, вона написана на одному диханні Алла Прима, тобто він її там не переписував, і він вирішив її такою залишити, ну, такою дуже експресивною. А ще хотів цікаво сказати про цю серію. Взагалі у Бабака є така своя фішка, він майже там ніколи не малює сонце такого світлого кольору. Вивчає природу, і він знає, що сонце насправді там не світлого, не жовтого кольору, а темно-синє, там, ну, сама плазма, вона дуже темна. І він так і зображує сонце на своїх роботах дуже темно. Якщо побачити всі роботи з сонцем, то сам центр сонця вже темний, а вже те, що ми відчуваємо і бачимо, це світло, яке вже виходить з нього. Це така цікава річ, яку, ну, коли вже почуєш, то починаєш по-іншому сприймати роботу і дивитися на сонце по-іншому. Хтось ще цю роботу брав? Да? А що для вас? Навпаки, подобаються ці емоції. Це не зануритися, відчувати, бути енергійною, жити життя наповну. Багато емоцій, багато ситуацій різних. І все це відчувати, хочеться жити в цьому. Тобто для вас вона більше не про тривогу, а про насиченість? Про насиченість, про енергійність, яку хочеться до себе перейняти і наповнитися нею. Угу. Її ж назва взагалі-то весна.
цієї картини. По назві, може, от, звичайно, чоловік спілкувався з авторами, там, може, були такі самі обставини, як він розказав, але якщо тих обставин не знати, то дійсно це ще про енергію і про молодість, про енергію молодих. Давайте поговоримо про цю картину, вона теж дуже самобутня. Може, давайте. Обрав хтось цю роботу? Тоді просто можемо поділитися враженнями. Мені здається, це про якийсь затишок, якийсь куточок, домашній, приємний, в якому ти тепло себе не почуваєш комфортно. Воно таке все тепле, м'яденьке. І вся картина віддає справді таким теплом і затишком, але нижня частина, вона ніби готова швидко зруйнувати це все. І про що це для вас? Про реальність. Передчуття. Певне, що якесь було в ньому. Тут є дуже цікава історія у цій роботі. Yes. Художник спочатку зробив дуже красивий і натюрморт великий, але потім він побачив, що то надто красива робота для нього. І він захотів її замалювати. І ось там в нього було натхнення, і він використав цей красивий натюрморт як тло, як підкладку для нової роботи. Тобто ось ці саме кольори синій, рожевий, це була інша робота, я можу просто навіть показати. Супер, дякую. Дуже красиво. Під цією роботою є такий натюрморт. Але художник вирішив, що він має там зробити щось в більш експресивній манері, яка сьогодні там відображає його якийсь там стан, і перемалював повністю роботу. І такі, до речі, прийоми, історії у багатьох художників повторюються. Тобто один час їм подобається, що вони роблять, потім вони беруть навіть якийсь шедевр і замальовують його якоюсь іншою роботою, яка в цей час йому і тема, яка йому цікава. Ну і в Олександра є такий момент, що він створює на одному диханні дійсно від А до Я одразу, як прийшло це натхнення, і він намагається мінімально аналізувати і мінімально вмикати голову, як він каже. І з цієї роботи, зокрема, вийшло так, що він занадто раціонально вона для нього вийшла, і тому він її переінакшив на більш експресивний такий манер. До речі, є одна цікава історія, такий його спогад, який гарно демонструє, як Олександр, в принципі, емоційно сприймає свою роботу і що саме емоційний аспект сприйняття для нього найголовніший. Йому було 6 років, а його брату Славіку 17. І брат намалював натюрморт з пляшками. І Олександр, як його побачив, просто був в захваті від того натюрморту. І коли брат пішов гуляти, Олександр поставив поруч такий самий формат аркушу чи полотна, і почав відтворювати той самий натюрморт. І ось він написав одну пляшку, потім другу. І як воно гарно вийшло, він просто був в шоці від того, наскільки це гарно. Дякую дуже, до побачення. Да, і йому було 6, зараз йому 66. Художник пройшов довгий творчий професійний шлях, склався як професійний художник. І нині, в свої 66 років, він каже, що нічого краще за той мій натюрморт 6 років і той брата в 17 я ніколи в житті ще не бачив. Тобто емоційна складова для нього найбільш важлива. Добре, тоді будемо потроху завершувати, я так розумію. Дякую вам, хто прийшов, хто добув до кінця. Сьогодні була пророблена надзвичайна робота насправді. І ця виставка, я сподіваюся, тепер надовго залишиться у вашому серці, тому що вона була пропущена насправді крізь ваші всі емоції, крізь ваші почуття і ваш життєвий досвід. Тому дякую вам дуже. Гарного вечора і слава Україні!